Раді працюють над законопроєктом, який забороняє будь-яку музику в салонах громадського транспорту. Його мета – обмежити можливість акустичного насильства над пасажирами. Пасажир не має розділяти музичні вподобання водія. Кожен бажаючий може слухати все, що він хоче в громадському транспорті, маючи навушники. Ми запитали у народних експертів, чи заважає їм музика в маршрутках та які пісні дратують найбільше. Шансон. Щось не дуже цікаве, не таке мелодійне. Ну, шансон. Ну, якщо не громко, якщо так в міру, то да, в принципі, можна. Ради Бога, потому что, ну, слушать о том, как люди общаются на свои, там, по телефону, на свои разговоры, там, обсуждают свои проблемы, там, житейские, то, естественно, не хочется это слушать. Пускай лучше музыка поиграет. Если... Мне нет. Не заважаю. Взагалі, от нічого не дратує. Музыка. Ну, главное, чтобы она без матов была. А если так, то, я не знаю, так, я редко езжу в маршрутках, поэтому... Я против. Ну, против. Вечером едешь, голова болит, а они еще включают. Против, против. Не звертаю уваги. Розмова людей мені заважає. Не заважає. Периодически мешало. Если она мне не нравилась, она не в моем жанре, тогда да. А так, в принципе, не против. Вообще мне никогда не мешало. Я обычно в наушниках еду и слушаю свою музыку. Обычно мне... комфортно и так. Я не обращаю внимания. Если настроение, если поднимается, хорошее, значит хорошо. Дуже гучна музика. Якщо, може, не дуже гучно, то буде нормально. Некомфортно, можливо, розмовляти з сусідом чи просто їхати після робочого дня. Не годиться. Просто мені вона не мішає, а водителю мішає, він відволікається. Ну, в общем, нет. В общем, нет. Если она не громко включена, тихонечко работает, вот, не заважает. Ну, смотря какая музыка, если шансон однозначно заважает, вот, но вообще лучше, чтобы не громко играла. Если не громко, хорошая музыка, почему нет? В общем, нет, музыка. Ну, та, которая мне не нравится, может, и заважает. Нормальную музыку нехай вмикай. Класичну, яка ласкає слух. Нет, не мешает. Маршрут? Я не езжу на маршрутке. Ну, если не громко, нормально. Ну, обычно адекватно включают, поэтому не мешает. Шансон заважав. Дивлячись, яка музика. Если там шансон рубает, то заважає. Мене це бісить. Ми в Україні живемо, не хочу я москальський шансон слухати. А якщо наші колядочки, щедрівочки, наша національна музика з задоволенням.